Кам'янського наркоділка затримала поліція. До правоохоронних органів надійшла інформація про чоловіка, що збуває наркотичні засоби на території міста. За місцем проживання 38-річного підозрюваного провели обшук, в ході якого виявили шприці з опіумом, канабіс, метамфетамін та екстазі. Також в оселі виявили бойову гранату РГД-5 та пістолет із набоями. Чоловіка взяли під стражу та вручили підозру за незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків. 12 медичних шприців, 3 пігулки та речовина порошкоподібна бежевого кольору. Предмет схожий на корпус гранати РГД-5 та предмет схожий на пістолет.